Це будуть енергетичні батончики. Перемелюємо до основного вже ізюм, курага, чорнослив. Розповідає жителька села Колебань Ванда Вичишина. Крім енергетичних батончиків, разом із односелицею Ганною Денисюк на кухні благодійної організації «Планета Любові» печуть медове печиво у формі сердець. Є потреба, хочуть вони чогось смачненького. Нашим дорогесеньким діточкам сердечка від щирого серця. Дітки дякують, ми дякуємо їм за те, що ми тут маємо спокійні дні і ночі, а вони дякують за те, що їх не забуваємо. Цього разу, каже Ванда, використовують тисячний за півроку кілограм борошна. Каже, саме стільки працює волонтерська кухня благодійної організації «Планета Любові». За покликом душі хочеться, я не можу. Нам забезпечують нас продуктами. От і ми попробували. Зразу, звичайно, не виходило в нас так, як би хотілося. Але раз, другий раз. І війшли вже в колію таку. Працюють на кухні від самого ранку, розповідає Ганна Денисюк. За її словами, взимку, коли не було роботи на городі, приходили на волонтерську кухню щодня і без вихідних. Пекли за день понад 20 кілограмів смаколиків. Тепер 14-15 кілограмів. Вдома роботи багато, село, хазяйство, і городи, і все. Свині, кури, качки, крулі. Ванди, вони корова аж дві. Встаємо раненько, попорали хазяйство і йдемо. За її словами, випічку батончики возить на передову очільниця Хмельницької громадської організації, волонтерський лідер Ніна Корнієнко зі своїм чоловіком та іншими волонтерами. У нас була поїздка на Донецьку область. Ми за тиждень проїхали два рази в одну сторону. Тобто це практично без відпочинку. Ми були в дорозі тиждень. За її словами, крайній раз навантаженою одягом, павербанками, водою та їжею машиною вони наблизилися до лінії фронту на 3 кілометри. І чим ближче до нуля, тим необхідніша бійцям волонтерська допомога. Якщо чесно, так, це поширена така ситуація. І з нового року це знов таке глибоке питання на рахунок їжі. Був такий випадок, коли воїни відкрили ящик, і один з військових впав на коліна і плакав. І нам хлопці цей командир, я згадую, мене мурашки від цього. Це такі моменти, коли дійсно з їжею величезні проблеми. І коли ти отримуєш таку емоцію, то ти не просто мотивуєшся, а ти можеш мотивувати безліч людей коло себе. Із її слів, у Хмельницькому волонтерському центрі організації працює на громадських засадах приблизно сотня людей, і робочих рук не вистачає. Мотивація в людей дійсно трошки просідає, можливо, тому що багато хто думав, що все швидко закінчиться, чи в тому році, чи в цьому році вже, а ось весною. На жаль, війна – це довготривалий процес, тим більше з такою країною, з таким ворогом нелегким. Дійсно, рук потрібно, що в Колебані дівчатам тут кожного дня, що в Хмельницькому, що в будь-якій області. Волонтерську кухню планують розширити, каже співзасновник благодійного фонду «Планета Любові» Сергій Ярмоленко. Саме він побудував на власному подвір'ї волонтерський хаб і тепер облаштовує для цього другий поверх будинку, зведеного на місці старої глинобитної хати. Сергій каже, їхньому волонтерському центру не вистачає робочих рук і просить долучатися до благодійності на потреби армії. Нам не вистачає людей. І ми якби... Це основна мета, щоб люди до нас долучалися, і то, щоб люди розуміли, що війна, вона повсюди. І що якщо кожен не буде вмикатися в роботу, то москалі завтра будуть тут. Тому нам треба всім долучатися і щось робити для перемоги. Із його слів, ремонт роблять за гроші благодійників, невдовзі його завершать та облаштують просторий цех для приготування їжі українським захисникам. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.